Чергове засідання у кримінальній справі депутата обласної ради Віктора Бурлика тривало 15 хвилин. У суд не з'явився представник публічного акціонерного товариства «Темп», а саме на цьому наполягали сторони минулого разу. У зв'язку з цим прокурор і представниця облдержадміністрації нині наполягли на перенесенні розгляду справи. А от представник обвинуваченого Віктора Бурлика Роман Гавриленко вчергове наголосив на необхідності повернути обвинувальний висновок на доопрацювання. На його переконання, обвинувачення побудоване на припущеннях і немає жодних доказів щодо завданої шкоди його підзахисним. У результаті суддя Олександр Трембач призначив наступне судове засідання на 9 листопада із вимогою викликати для надання свідчень представника публічного акціонерного товариства «Темп». Анна Михайловська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.